Воїнів Української повстанської армії розстріляли у березні 1944 року, розповідає Василь Трасковецький. Колона йшла у Турчинецький ліс. Рано люди встали, дивляться, йде колона, ну, піша колона людей, коло 100 чоловік. Вони йшли змучені і коло тої стирті попадали, ну, соломи насмикали, як те віддихнули. І за горба, з тої сторони, підходить танк і два залпи по тій стирті випустив, стирта загорілася. Воїни були одягнені в англійські шинелі, деякі у вишиванках, говорить Василь Трасковецький. 18 було вбитих коло тої стирти, і 5 вбитих були у того, що за горбом. Мародери пограбували загиблих, каже Василь Трасковецький. Прийшли, поздирали в одежу, вони були взуті в ялових чоботях, не в обмотках. Чобітний гон здійняти, ноги відрубували, пальці, персні були, вибризали. Воїни Української повстанської армії. Історію про загибель воїнів УПА від дідуся дізналася голова громадської організації «Тепло рідних сердець» Леся Стебло. Саме вона стала ініціаторкою встановлення пам'ятного знаку. Для нас було дуже такою величезною мрією увіковічнити пам'ять про тих, хто віддали життя за свою землю. Встигли знайти людей, однодумців, долучилося дуже багато моїх друзів, волонтерів, долучилася родина, батько, мій дядько зі своїми колегами з заводу, які встановили флагшток. Вся спільнота, та, яка на одній хвилі, включилася в процес. У 2017 році, рівно 4 роки тому, на цьому місці ми освячували пам'ятний знак. Були священники, були військовослужбовці, були ветерани, були волонтери. От та волонтерська діяльність дала можливість увічнити пам'ять тих, на жаль, імен, яких ми не знаємо. За словами Василя Трасковецького, один український вояк вижив під час того бою. Його виходили місцеві і переправили через Збруч. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.